Эта память важна для того, чтобы весь мир знал, что это депортация, это геноцид, уничтожение целой нации, целого народа. И благодаря Всевышнему у нас еще остались, мы стали возрождаться. И мы могли ведь исчезнуть. Бабушка моя жила около леса, дом ее находился. И она во время войны, когда пришли немцы, многие соседи, там, мужчины уже преклонного возраста, они подались в лес, партизанские отряды, и воевали против немцев. И моя бабушка все время помогала этим партизанам. И также приходил один русский парень, а ночью где-то уже было темно, ей в окно постучали, она смотрит, открывает дверь, стоит этот парень, который приходил к ней, забирал хлеб. И он говорит, это маму ее называл, и мама говорит, завтра ночью, говорит, утром, говорит, вас, говорит, будут отсюда выселять, говорит. И у вас, говорит, маленькие дети, 5 детей. Вы, говорит, возьмите с собой, говорит, необходимые вещи, говорит, еду немножко. А куда, говорит, это секрет, нам, говорит, об этом не говорили. А утром раздались шум машин, говорит, собаки начали лаять. И пришли их, дали им какое-то время, собирайте вещи, и все. И бабушка говорит, я, говорит, толком ничего не взяла, говорит, с собой, говорит, Коран, и там что-то у нее мука какая-то была или что. Это она взяла. Их посадили в эти машины, и потом, говорит, в станцию Сюрень. Оттуда, говорит, вагоны, и повезли. Кого куда? Дальний Восток, Сибирь, Узбекистан. – 12 квітня 1944 року саме нарком внутрішніх справ Берія і керівник радянських спецслужб Меркулов видали спільний наказ про виявлення, знешкодження і нейтралізацію антирадянського елементу на Кримському півострові. Звичайно, там не йшлося конкретно про кримських татар, там йшлося про запроданців, про колабораціоністів, але знову ж таки ціль була спрямована саме на кримських татар. Машина працювала саме на знищення, і це була, звичайно, одна із таких жорстких етнічних чисток. Моя бабуся, мама моєї мами, була сирота. І, на жаль, в депортації її розлучили з її мамою. Їй було всього лише 2 роки, і нам дуже важко зрозуміти, як же, власне, по-перше, як так сталося, що 2-річна дитина опинилася саменька 18 травня 44-го року. І, по-друге, як так сталося, що ця мама її так і не знайшла. Тобто я собі уявляла, що, наприклад, в мене була якась прабабуся, вона, не знаю, померла при пологах, щось там з нею ще сталося. І тут ми дізнаємося, що ця людина існувала в 44-му році. Тобто станом на 44-й рік, напевно, не знаю, вона пішла там щось принести, щось кудись до якихось родичів, і їх так розкидало, і вони більше ніколи не зустрілися. Але вона пам'ятає, оце пов'язана з депортацією, якась навколо депортаційна історія, це те, що її перший спогад в дитинстві, що вона в цьому страшному дитячому будинку, і що вона, виявляється, в якомусь, я боюсь собі уявити, що там в неї була за сукенка оця, знаєте, типу, не знаю, з якоїсь, боже, з мішка якогось там, типу, і що вона в кишеньку, їм щось видавали, якийсь сухпай, і чомусь вона його не їсть, вона відкладає для старшого брата оці корочки хліба, що раптом він не наївся. Я була в шоці, якщо чесно, від цієї історії. Це рідний, дядя моєї бабусі. І він дуже цікава особистість. Тобто він працював в школі, він знав декілька мов, і якимось чином в кінці 20-х, на початку 30-х він дізнався про те, що на материковій Україні відбувається розкуркулювання. І він зібрав свою родину, і на початку 30-х виїхав. Тобто він виїхав в Узбекистан, і це, напевно, його соціальні зв'язки за цей час, те, що він вже працював в школі,
в Узбекистані дозволило йому аж через 2,5 роки знайти мою бабусю. Тобто він знайшов її в дитячому будинку, вона ледь не помирала там від дифтерії. Власне, вони її виходили, але я так розумію, що це в нього і свої причини були, і це досить патріархальна родина. Тобто він віддав мою бабусю на виховання своїй рідній сестрі, тобто тітці теж моєї бабусі. Коли була депортація, це 18 травня 44-го, в цей момент моя бабуся вона була в іншому місці, ніж вся родина. І там нікого не спрашували, де ти, що ти там. Її депортували з одним ешелоном, з-під Бахчисараю, а родину з Акмечеті, з Сімферополя іншим ешелоном. Вони попали за 300-500 кілометрів в Азію, в різні області. Людей бросили так в голе місце, там степь, де нічого. І многі повмирали від болезні, від голоду, от бабуся розказувала. І вона не могла знайти свою родину. Тоді їй попався так місний такий начальник лісгоспу. І він їй казав, я твою родину знайду, але таке умова буде. Ти за мене замуж вийдеш. І він надав можливість сіяти між рядов там в кукурудзі, десь якісь там культури, да, щоб вони з голоду не вмерли. Я помню, мы очень плохо жили, потому что не было денег. Я пошла в школу, а в школе тоже было такое предвзятое отношение. Я никогда не забуду, когда я училась в 10 классе, и мы изучали историю по Великой Отечественной войне, и один грек, я его хорошо помню, фамилию стал и сказал: Тамара Ивановна, скажите, вот я одна была татарка, скажите, вот, что вот крымские татары, предатели, что их выслали с Крыма за то, что они предали Крым. Я была в шоке. Политика такая была, чтобы татар вот так вот унизить, чтобы поставить нас предателями. Вот так вот. Меншовартість – це історія, коли ти на 100% не можеш бути з собою, бо нібито у цього є наслідки. Тому що, наприклад, якщо ми будемо брати кримських татар в період депортації, в період заслання, ми не могли бути собою, тому що ми не могли розмовляти. Нам забороняли розмовляти кримсько-татарською, нам забороняли сповідувати свою релігію, нам забороняли жити за власними традиціями і так далі. Ми не мали можливості готувати ці страви, які звикли, і так далі, і так далі. І в цей період наша ідентичність трансформувалась, а головну установку, яку ми отримали, що бути собою небезпечно. Тобто бути кримським татарином небезпечно. Плов в мене асоціюється тільки з бабусею. І тільки з бабусею. Вона його робила завжди дуже майстерно. І ми на різні свята нас завжди чекала оця підготовча робота до плову. І воно, навіть попри те, що це не кримсько-татарська страва, але якось узбецький плов, він мене все одно повертає додому саме якось так до бабусі. З Кураб'є на всі свята до нас приходили люди. Тобто це дуже... Воно в нас ніби часто було вдома, але не від нас якось воно йшло, а саме від гостей. Якось так. Просто тому, що це теж традиційне якесь кримсько-татарське печиво. І я, якщо чесно, пробую його робити в другий раз в житті. Один раз це був пов'язаний з бабусею, тобто, щоб якось її вшанувати пам'ять. Каждый раз, месяц раз, она ходила отмечаться в комендатуру. Как-то она опоздала.
опоздала, и этот комендант сразу, как она вошла, ах, да, говорит, опоздала, ты нарушила, говорит, комендантский час, говорит, нарушила. И выхватил пистолет, хотел ее застрелить. Я говорю, сейчас тебя убью, говорит, мне ничего не будет, говорит. И твои, говорит, 5 детей, говорит, останутся сиротами. Вот прям так он ей сказал. Она, оказывается, упала в обморок. И когда уже я замуж шла, дети, пацаны играются с пистолетом. Она, ой, мама, не надо играться с пистолетом, не надо, говорит. Она боялась. Тогда она нам рассказала вот этот случай с этим. И до конца жизни вот боялась даже вот игрушечного пистолета. Я тільки пару років як узнав, що моя мама, вона в Гліняній печері жила до 57-го року, до 12 років. Просто от холм такий, дирка, і от там нічого не було. До 12 років вона з цієї дири виходила і на навчання ходила. От я мимо цього холма потім ходив, я навіть, що там жити можна. Там шкіл не було, дитсадків національних, ні газет, ні журналів, нічого не було такого. А якщо було, то було таке з комуністичними тільки лозунгами і таке. І потім нас не брали на роботу юристами, слідувателями, суддями. Такий елемент недовіри, ксенофобії. Це геноцид. Геноцид і наслідки я на себе відчуваю, і мої діти. Тому що нас превратили в таких людей іншого сорту, другого, третього. Одна з причин, чому українці не були депортовані, так і кримські татари, полягала в тому, що їх просто було настільки багато, що це була заскладна операція. Сила кримських татар, як, до речі, і сила українців, в адаптивності. Я думаю, що кримські татари, так само як українці, є нацією на фронтирі. Фронтир – це не тільки межа, яка відділяє, це так само зустріч з іншим, зустріч з інакшим, яке не таке, як ти практикуєш. І, відповідно, це точка обміну досвідом. Це не є розмивання в чужих морях. Це вміння, плаваючи в чужих морях, зберегти свою сутність. Оцей чоловік в 1900-х роках на початку, це от мій прадід Амет Калафатов, і на фоці підписано, що він з дітьми Гулізар, Мустафа, Аніфе і Ріфат. І от, власне, як я казала, то Гулізар – це моя тітка, Ріфат – це мій тато, Мустафа – це мій дядя, теж брат мого тата. Тобто це ті люди, іменами яких називала мама мого тата, яка пережила депортацію своїх же власних дітей, тому що цих людей вже з нею поруч не було. О Крыме все время у нас были разговоры. Крым, мы даже его не видели, мы уже знали, что тут леса, что тут море. Первый раз в Крыму были вот уже, когда я замуж вышла, еще вот уже у меня 2 сыновей было, мы приехали в Крым, и я вот бабушка еще живая моя была. Я говорю, кота, что тебе привезти из Крыма? Она мне сказала, ничего не надо, только привези землю и воду. Привезла ей. Привезла, показала. Она увидела эту землю, как она плакала. Она начала эту землю кушать. А я сижу и я говорю, кота, не кушай, говорю. Я набрала, говорю, около причала, там может быть бактерии, микробы. Пусть сказано бактерии, пусть микробы. Это, говорит, бактерии, говорит, микробы, говорит, моего родного Крыма. Коли з Криму хтось приїжджав і щось привезів, бутилочку води, мабуть, просто води з родника, чи якусь грушу,
чи там варене з кизилу, в Узбекистані кизилу не було, то били, ну, всіх було старих там сльози. Ну, я розумів, що це щось таке, ну, дуже інтимне, дуже трагічне. Оця любов до рідної землі, вона сформувалась, мені здається, саме в цей період, тому що в депортації почав створюватись міф про омріяний рай. Єдиним прагненням кримських татар в засланні це було повернутися в Крим. І цікаво, що цей наратив, він досі існує. І мені здається, один з найважливіших факторів ідентичності кримських татар – це все ж таки прив'язка до Криму. Тобто нас всіх об'єднує саме земля. Вони були щасливі, коли ми повернули. І я був щасливий. Це була така ейфорія з початку 90-х років, що коли люди отак зустрічалися в Криму, що незнайомі зовсім, обіймалися, йшли до друг друга ночувати, якщо житла не було, там по 10-12 в кімнаті, і гроші друг другу давали, і просто співали. Це, як я не знаю, от зараз буде перемога, отаке буде щастя. Ну це щастя було розтягнуто на там, мабуть, 5-7 років. Да. Ну тому що це волни такі, знаєте, хвилями так йшли возврат. От цей аеропорт Сімферополь, Ташкент-Сімферополь рейс, він був заповнений на 90% татарами. Пропаганда відбувалася вже в Криму. Тобто там теж розповідали історії про те, що кримські татари – жахливі люди. Вони приїдуть, в кращому випадку це будуть люди із ножами, і вони будуть різати, і там такі будуть, бо це войовниче якесь плем'я. В гіршому випадку то розповідали, що там будуть люди з рогами, з хвостами. І наскільки я знаю, що якісь діти, які старші за мене, трохи за віком, там років на 5, на 10, то в них бували ситуації, що там інші діти шукали в них хвіст там, чи щось таке, на повному серйозі. По факту кримські татари були дискриміновані на своїй рідній землі, вже в незалежній Україні, і постійно зазнавали утисків через те, що шлейф радянських політик, шлейф радянських підходів, шлейф російських імперських підходів продовжував реалізовуватися навіть після проголошення незалежності України в 91-му році через те, що збереглася тяглість еліт, через те, що збереглася тяглість підходів, через те, що кримські татари були меншиною на своїй рідній землі, через те, що кримські татари не мали достатньої спроможності захищати себе. Досвід депортації з усіма жахіттями, які він супроводжував, з необхідності починати своє нове життя, з тим, щоб захищати себе в несприятливих обставинах постійної дискримінації, адміністративних заборон, блокування на доступу, наприклад, до освіти і так далі, і так далі. Пізніше, після повернення, неможливості отримати землю, неможливості легалізуватися, неможливості побудувати конструктивні відносини з світом довкола. Фактично, всі ці речі, всі ці досвіди, вони спонукали до того, щоб формувати навички виживання. Благодаря Всевышнему у нас еще остались, мы стали возрождаться. И мы могли ведь исчезнуть. Нас 300 лет вот так вот все время над нами издевались, вот так уничтожали нас. Поэтому важно, чтобы мы сохранились как народ, как нация. И я всегда говорю об этом детям, чтобы это больше никогда не повторилось, никогда не повторилось.
цих речей це тут дві, як із Криму, прямо з Криму. Оце джез і оцей печах узбекський. А зараз оці речі перейдуть потім до них. Оце передача культури. Але коли нема цього передачі, це розрив виходить. Коріння нема потім. Вони вже не пам'ятають 14-й рік, їм було 1,5-2 роки, коли я їх возив. Це теж елемент депортації. Потрібно показувати такі речі і інші речі, щоб вони розуміли, що їх зв'язує з Кримом. Їх з Кримом зв'язує те, що там могили наших предків. Там наша все, там археологія, культура, історія і так. От частка цього, воно, наша культура. Ми намагаємось трансформувати те, що ми отримали в спадок умовно від наших батьків, в те, що може стати символом депортації. Це дуже важливо насправді, бо зцілення від травми, один з шляхів зцілення, особливо якщо ми говоримо про колективну травму, це створення символів. Тобто ми маємо набути якогось прояву цієї історії в зовнішньому світі. З іншого боку, зцілення від травми, ще один крок – це визнання цієї травми, визнання саме зовнішнім світом. І тому мені здається, що наше покоління саме свідомо вже не переживає це як травму, а все ж таки трансформує в пам'ять. На мою думку, депортація є, скорше за все, одним з фундаментальних досвідів, які формують суть ідентичності сьогодні. Тобто, крім всіх інших факторів, це є фактор, який через свою травматичність, через свій шалений вплив, через неймовірні жертви, які в результаті сталися, через відрив від коренів, сформував запит на стійкість і сформував запит на спроможність виживати, на спроможність переживати катастрофи. І це значною мірою резонує з українським досвідом Голодомору. И вот когда я иногда вот так размышляю, вот так вот по ночам спать не могу, мне кажется, что эту депортацию я ассоциирую с тем, как вот забирали моих сыновей, как всех наших сыновей забирали, как под покровом ночи вот здесь вот окна, по окнам, по дверям били, забежали, Искандера вот сюда на пол бросили, одели наручники. Младшего Руслана, его забрали вот в 2019 году, 27 марта, когда вот начались массовые облавы, и их 25 человек забрали. Его забрали, и через какое-то время мы о нем ничего не знали. Оказывается, потом уже, когда вот все вот это выяснилось, через адвоката узнали, оказывается, их там продержали в СИЗО это несколько дней, а потом ночью завязанными глазами самолет, посадили их всех в самолет и увезли в Ростов-на-Дону туда. Он там целый год просидел в тюрьме ФСБ, в одиночке сидел он. Это просто у него было такое давление. А Искандера забрали через несколько месяцев, он уже здесь находился. Потом его только увезли в Ростов-на-Дону тоже увезли. А оттуда их увезли в Челябинск. Потом как-то получилось, что они позвонили, и я их увидела вместе, они сидят друг у дружки, говорят, она не переживай, говорит, мы здесь, говорит, два брата, говорит, здесь, говорит. Наші батьки нам це передали, що ми живучі, попри все, тобто попри купу різних жахіть, ми зможемо через це пройти, так якось багато хто з вірою в Бога, да, тобто в першу чергу, але і власне з вірою тобто до віри в Бога додається оця віра в власні сили і в те, що би не було,
Ми маємо це пережити. Ми ніколи не здамося, і ми повернемося в Крим. Розумієте? Ніколи. Ніколи ми не здамося. 45 років мій батько чекав, і бабуся, і всі рідні. 45 років. Я думаю, що ми почекаємо. Ну, ми не просто чекаємо, ми робимо все, що від нас, все, що можливо.